Противник активно залучає для ведення штурмових дій танки. Мінування перед позиціями проводимо силами наших інженерно-саперних груп, проводимо дистанційне мінування спеціально призначеним для цього снарядами. Звичайно, що наїзд танка на міни – це є тут доля ймовірності. Також, звичайно, працюємо ми і з РПГ, працюємо з протитанкових засобів. Танки вдається знищити, добити. Ми їх розуваємо, танки. Ми спочатку вживаємо заходів, щоб він не міг рухатись. Потім ми працюємо всіма засобами, починаючи від артилерійських, закінчуючи протитанковими. Але не протитанкові управляємо ракети, а протитанкові гранатомети, енлави, РПГ, АТ-4. Працюємо всіма засобами, які в нас є.